Вітаю на першому міському. У студії працює Максим Трофімов в проєкті «Вечір п'ятниці» – проєкт про культуру, мистецтво та творчість. І сьогодні гостя нашої студії Надія Косяк, президент громадської організації «Театр авторської пісні «Місто Кривий Ріг». Вітаю вас, пане Надія. Дякую, доброго дня чи доброго вечора. Вітаю, знаю, криворіжці, гостей нашого міста. Ми дуже раді вас бачити і дякую. Знаємо, що завтра у вас буде дуже яскрава подія, тож зробіть, будь ласка, анонс, що чекає на завтра мешканців міста нашого. Так, дякую, що згадали. У нас завтра дуже буде незвичайний, яскравий, потужний, я так думаю, концерт, який називається «Легенди авторської пісні». Ми будемо згадувати тих людей, які залишили яскравий слід в розвитку авторської пісні. Це дуже всесвітньо відомі люди, так як наш театр займається саме авторською піснею. До нас приходять поети, барди, автори-виконавці. Тому ось ми завтра будемо вшановувати цих людей, будуть звучати їхні пісні. До речі, завтра був би день народження Володимира Висоцького, тому його пісні будуть лунати завтра в нашому концерті. Пісні Ігоря Талькова, нашого славного українця, Кузьми Скрябіна, Андрія Кузьменка, Віктора Цоя, Анни Герман, дуже багатьох Візбора, багатьох таких відомих авторів. Пані Надія, скажіть, будь ласка, де буде проходити цей захід, на яку годину приходити глядачам, які забажають почути і долучитися до цього заходу? Так, ну, як завжди, наші концерти відбуваються в Палаці культури мистецької, ну, який знаходиться зараз на площі Володимира, Володимира Великого. Так, це дискозала на другому поверсі. У нас дуже така затишна, дружна, така комфортна атмосфера, яку ми створюємо. І тому ми запрошуємо криворіжців завітати на наш концерт, вони отримують багато таких теплих, добрих вражень, багато драйву, будуть несподіванки, будуть нові виконавці пісень, яких ще не бачили криворіжці. Ми потрошечку так знаходимо таких людей, які так само, як і ми, ну, небайдужі до авторської пісні. З відкритими серцями, творчі, так, натхнені. Так, які завтра подія, як ви сказали, і день народження барда нашого, так, барда, відомого артиста, так, так, Володимира Висоцького, і багатьох видатних людей будуть твори виконані. Але знаю, що в цьому році є ще ювілейна дата для вашої громадської організації. Розкажіть, будь ласка, яка саме дата і декілька слів про вашу організацію. Справді, у нас такий перший невеличкий ювілей – 10 років. Як для життя людини, це, звичайно, дуже невеликий відрізок. А як для життя колективу, який живе таким яскравим творчим життям, то я вважаю, це і немало. Тому що ми не тільки утворили цей колектив, а ми його тримаємо, ми його розвиваємо, він у нас постійно оновлюється, доповнюється, нові люди приходять, нові напрямки шукаємо. І тому це для нас така, ну, важлива подія, ми будемо її святкувати, надіюсь, дуже яскраво і весело, і запрошуємо криворіжців до цього. І саме, знаєте, 10 років – це показник того, що ми на правильному шляху. Ми дуже вдячні місцевій владі, ми вдячні спонсорам, людям, які підтримують, які підтримали у 2010 році цей проєкт. Ніхто не знав, як воно буде, що буде. Звичайно, були і нелегкі хвилини, і моменти, і при реєстрації, коли ми шукали, де нам би виступати нашому колективу. Ну, ми дуже вдячні і Міхуші Сергію Валентиновичу за те, що директор Палацу культури мистецький, за те, що він нам надав таку можливість. Ми з задоволенням приходимо в цей палац, нам створюють всі умови. І, знаєте, коли ти йдеш і знаєш, що тебе почують, тебе зрозуміють, то просто хочеться творити і робити ще більше. Давайте поговоримо ще про ваших митців, які в вашій громадській організації. Це автори. Я так розумію, що ваша громадська організація об'єднала і поетів, і так, виконавців, і бардів. Розкажіть, скільки вікові рамки, хто у вас наймолодший, ну, приблизно, так? Ну, дуже приємно, що у нас дуже різна вікова категорія учасників і членів це нашої дуже організації. У нас, ну, ось, на жаль, вже пішов життя в минулому році Михайло Прохницький. Йому виповнилось 80 років, він до останнього виходив на сцену. Ми дуже цих людей пам'ятаємо і, ну, згадуємо завжди, виконуємо їхні пісні. Також Ліля Панасенко теж така була активна учасниця театру авторської пісні. Це ті люди, які розбудовували, які цим жили, які
ну, попри все, в будь-яку погоду, в будь-який стан здоров'я, вони приходили і приходять зараз і на концерти. Так, і дарують. У нас є ось Леоніда Лайченко, Раїса Вінцева, теж вже люди, які поважного віку, але вони молоді душею і виглядають молодше, тому що вони постійно співають, вони постійно в позитиві, вони потрібні людям. Середнього віку багато людей. Є у нас і молоді виконавці, ось такі, як Юліана Барська, до речі, була вона у вас в студії не так давно. Це Геннадій Гребенюк, його дружина Вікторія. Павло Осіков, який теж до нас прийшов якби з пробами пера, і ми його дуже підтримали. Зараз це вже сьогодні в нього є свій проєкт, театр одного актора. Тому ми дуже раді, коли люди чомусь у нас навчаються, отримують у нас такі крила творчі, віру в себе, і вони йдуть далі. Вони деякі створюють і свої проєкти. От, тому ми дуже раді. Ми дуже раді, що побільше буде таких місць, де можна людям зігріти душу свою. Пані Надія, я знаю, що ви не тільки керівник, президент громадської організації, ви ще і теж людина творча, у якої є творчі крила, як ви дуже влучно і дуже гарно сказали. І у вас є і авторські пісні, і навіть збірка. Розкажіть, будь ласка, про свою творчість. З якої сторінки почнете? Будемо уважно вас, і дуже нам цікаво. Я дуже коротко співаю. Я з дитинства, звідколи я себе пам'ятаю. Закінчила музичну школу, закінчила музпедфакультет, працювала вчителем музики співу. Потім так життя склалося, що я стала державним службовцем, особою місцевого самоврядування. Це дуже великий шлях, який мене робив як особистість. І ось були різні моменти в житті, і радісні, і не дуже, але завжди мені допомагала творчість. Я писала пісні, вже почала писати зі шкільних років, вірші також. Ну, на сьогоднішній день моєму доробку понад 500 авторських пісень, мій текст і моя музика, і багато віршів, вже близько 200. Більше я пісні пишу, ніж вірші. Але вже так сталося, що так як я видала цю книжку, до речі, називається вона «Чарівний світ жіночої любові». Я дуже такий великий поборник прав нашої української жінки. Я думаю, що вона у нас незаслужено не визнана і не оцінена і державою, і чоловіками, і в родинах. Тому цю книжку я присвятила саме жінкам українським, тому це книжечка і про жінок, і для чоловіків, які хочуть все-таки розібрати, що таке є українська жінка. І зрозуміти її. І зрозуміти, так. Скажіть, який тираж цієї збірки? Вона видавалася декілька разів вже, тому що їй не вистачало, люди просили. Тому я задаю так, це питання. Так, ну, вона видавалася тричі. Спочатку це був як сам іздат, десь було 100 примірників, потім було 200 примірників, і потім теж 200 примірників. Ну, так, тож як є це читач, кошти треба. Є зацікавленість. Так, є читачі, є навіть барди з інших міст, от, ну, читають мої вірші і вже навіть пишуть пісні на мої вірші. Надихаються на творчість, так? Так. Ну, взагалі кажуть, що вийшла збірка, тому я рада, що вона вийшла. І вона допомагає людям десь зігріти душу, десь побороти свої негаразди, десь розібратися в житті. Скажіть, завтра гості, які завітають на ваш захід, чи буде можливість у них збірку придбати, можливо? Хто, так, да, хто захоче, може придбати, тож, може познайомитись залі, так, пан, з ним, творчістю. Пані Надію, так, і так, у вас, ви сказали, в збірці є багато віршів. Чи можемо ми зараз в студії так, почути? Так, я зачекаю, та я розумію, що у нас обмаль часу. Взагалі-то я дуже щаслива, що ось такий колектив у нас створився, і що мене обрали, ну, якби людиною, ватажком цього колективу, хоча ми створювали цей колектив разом з Олександром Лазарєвим, і ми, оце, собственно, ну, власне кажучи, історія нашого театру, вона почалася із мого знайомства з Олександром Лазарєвим, який жив на той час, він криворіжець, але жив і працював в місті Долинська, тому я напросилась тоді на його концерт через Івана Найденка. І так я з ним познайомилася, я побачила, що ми пишемо про різні однакові, тобто про однакові теми. І це нас, ну, якби об'єднує. І познайомившись з ним, на наступний рік уже, це перший концерт був «Сирінь цвітюд» у 2008 році. В 2009-му він провів перший фестиваль авторської пісні, пісні з Гокору. Його підтримав, тоді працював на Гокорі ведучим інженером. І його підтримало керівництво і місто, ну, керівництво міста як Гокору, надали кошти. І він запросив, когось там знав, криворізьких бардів. І так, коли ми познайомилися, перезнайомилися, і криворізькі барди, коли вже ми їхали додому з фестивалю в Кривий Ріг, в Електричці, до речі, сказали, чому шкода, що в нас немає таких фестивалів в місті, таке велике місто.
І ми потім з Олександром подорожували по різним фестивалям. Це і Херсонська область, і Миколаївська область. Учасники, і Дніпропетровська, як учасники, як ми дивилися, як люди проводяться, що вони роблять, дивилися цю всю кухню. І потім ми у 2013 році Олександр зініціював такий фестиваль «Барди Рудани». Написав пісню. Через рік чи через два поспіль у нас вже був ще один фестиваль «Човникова станція», бо він і поет Олег Пономарів написали таку пісню «Човникова станція». Тому цей другий фестиваль «Барди Рудани» у нас відбувається в Палаці Мистецький. До речі, буде в цьому році фестиваль 4 квітня, запрошуємо в великій залі. Ну і десь у травні буде у нас «Човникова станція», який відбувається прямо під відкритим небом на території «Човникової станції». Це багатожанровий фестиваль. Там і танці, і вокал, і авторська пісня, звичайно ж, і поезія. Тому ось такі фестивалі. І хочу сказати, що ми з Олександром провели багато фестивалів і в різних містах. Це у Києві, зокрема, на Хрещатику. Це, як ви сказали, наш список, да, що ми вже натворили. Так. Пісні з Гокору на Хрещатику. Це місто Лазурне, селище міського типу, це Скадовськ. Це там, де ми провели, започаткували, провели ці фестивалі, так, на узбережжі. Також місто, зараз Кропивницький, тоді був це Кіровоград, теж там утворилася організація, теж там ми провели фестиваль. От, і, до речі, є така, у нас є об'єднання театр авторської пісні, яку очолює Олександр Лазарєв. Я очолюю організацію громадську в Кривому Розі театр авторської пісні, а він голова всього об'єднання. Угу. Ось тому у нас дуже потужна організація, у нас великі амбітні плани, ми розвиваємося і у нас все добре. Планів дуже багато, дуже але багато. Все ж таки хочемо почути вірші від вас. І так, вірші, я хочу сказати, що я дуже люблю кожного члена нашого колективу. Це люди дуже творчі. Я ось декого назвала, але я боюсь, знаєте, когось назвеш, когось не назвеш. Приходьте до нас, ви всі їх побачите. Ну, це я можна хоч трошки. Це Емілія Мельник, Олег Кар'єв, Світлана Сафонова, Ірина Ендріксон, Євгеній Касьян, Геннадій Грибенюк, Вікторія і В'ячеслав Малиші, це Ельвіра Пірун, Надія Косяк, Олександр Лазарєв, поети такі Лариса Рукавець, ну я вже називала Леоніда Лаченко Вінцева, це дует «Гармонія» Наталя Толбатова і Владислав Докукін. Це також тріо з бандурою, тріо «Калинонька», в якому я теж беру участь. Ну, дуже багато. Може, я когось забула, це пробачте. Це все буде завтра? Для це буде глядачів завтра, це, здається, що концерт на декілька актів буде. Ой, ви знаєте, так, у нас концерти проходять не швидко, бо багато виконавців, і всі хочуть щось показати нове своє, хочуть зігріти душу своїм теплом, поділитися. Це так. Дуже всі поважні люди, які пропрацювали багато років і працюють багато з них ще й зараз на різних посадах, у різних професіях. Але об'єднує нас пісня, поезія і любов до Кривого Рогу, до наших людей. Вони всі патріоти Кривого Рогу, всі патріоти України. Пісні є у нас і про ті події, які зараз відбувалися і відбуваються. Ми не байдужі люди, наша творчість вона відображує все, що відбувається в державі, все, що відбувається в Кривому Розі. Ну а Кривий Ріг, звичайно, це наша колиска, це наше рідне місто. І ми багато присвятили пісень Кривому Рогу, і хотіли б, щоб вони лунали і під час і Дня міста, наше... і на інших святах, і вони лунають, прославляли наше місто. Тому хочу прочитати віршик. Я хочу... Я людина віруюча, і знаю, що всі нормальні люди знають, що є Бог. І навіть те, що ця організація в нас утворилася, це теж Божий промисел. Тому ось такий я напишу вірш, прочитаю вам вірш, який написала у 15-му році. «Бог несе любов». Будь ласка. Бог несе у долоні відкриті свою щиру і ніжну любов, щоб було її більше у світі, серед різних лунало, щоб мов, щоб ділилися нею всі люди, щоб плекали у душах своїх, і розіллється, як море, повсюди, та безмежна любов поміж всіх. Тобто ми несемо любов у цей світ. Любов, так, дуже позитив. Глибокі строки. І так, це наше. Знаю, що ви приготували декілька фото перед при підготовці до ефіру. Тож увага на екран. Прошу наших редакторів показати нам фото. І можна при Юліана Барцька, ще я от пані Надія, так, прокоментувати, що за події зараз бачать наші глядачі. Ось це ви бачите, я говорила вже, що ми проводимо фестиваль «Барди Рудани». Ось тут, бачите, є у нас і маленька дівчинка, у нас є і діти виступають на нашому фестивалі, і молодь є.
наші так, пісні впізнаємо виконують. Актора театру так, Володимира Полобоярцева. Володимир Кирилович Полобоярцев – це великий друг нашого театру авторської пісні. Він співпрацює з нашими бардами, він мою одну пісню виконує про Кривий Ріг і виконує, співпрацює з відомим нашим В'ячеславом Малишем, який є дуже чудовий аранжувальник і пише аранжування, і пісні виконує Володимир Кирилович його. От, і Емілія Мєльник, ось бачимо, Людмила Метік не назвала, Світлана Сафонова. Ну, я ж кажу, у нас дуже багато людей. Це теж які... захід, так? Це у нас театр авторської пісні, це перед цим було фото. А зараз оце Долинська. Оце, здається, перший чи другий фестиваль, який проводив Олександр в місті Долинська. Ось це палац «Червона калина», великий палац. Ми проводили на ганку палацу цей фестиваль. Дуже яскравий був. Виносили стільці для глядачів, вони сиділи ось так напроти. Це така імпровізована була сцена. Тому... Дуже демократично, хочу сказати. Так, всі, хто так. хотів. А це я хочу сказати, що ми вже наші фестивалі мають статус міських. Ми дуже вдячні, що нас вже помітили, відзначили і надали нам такий статус. Ось ще не назвала я Сергія Большенка. Як же я забула Сергія Большенка? Це, ну, знаєте, ну, неможливо. Це теж потужний наш такий. І Олександр Мельков. Світлина з... Так, це світлина з гала-концерту, який відбувається у нас на сцені, в самій головній сцені міста, в нашому Криворізькому міському академічному театру драми та музичної комедії імені Тараса Шевченка. Ось там, бачите, Євген Пантела приймав участь також. Ну, Надія Турчанінова – це людина взагалі, яка просто була спочатку як виконавець, вірніше, як наш фанат. У нас багато фанатів, вони за нами їздять на всі наші концерти. Надія теж була одна з них. Вона довго сиділа і чекала свого виходу, їй мріялось заспівати. І вона зараз співає. Вона так співає, що, знаєте, деякі професіонали інколи так не заспівають. В неї дуже рідкісний тембр голосу, вона як має Крістелінська співає. Тому вже вона і вірші пише. І, ну, у нас дуже весело, дуже у нас цікаво. Запрошуємо всіх. У нас дуже і демократично, і просто, душевно, людяно, я б сказала. Люди відчувають себе у нас комфортно. Тож, наш ефір добігає кінця. Пані Надія, я прошу ще раз нагадати, завтра концерт «Палац культури мистецький». Це на площі Володимира Великого. У якій годині, будь ласка? О 13-й годині, так. Дискозалі, Палаці культури мистецької. До речі, ми почали з Долинської. Хочу сказати, що у неділю 26-го подібний концерт легенди авторської пісні пройде у місті Долинська. Тож, хто запланував подорож до Долинської, так чи там, можливо? Там відбудеться в 15:00, якраз приходить електричка, приходимо, співаємо все, і назад на електричку, назад у Кривий Ріг, так. Все сплановано. Тому все добре, там навіть будуть виконуватись пісні Висоцького під гармошку. Хто хоче послухати, запрошуємо. Дуже велика інтрига така для глядачів. Тож, друзі, хто хоче відвідати, ми запрошуємо на концерт «Палац культури мистецький» 13:00 завтра та в неділю також. Ви можете долучитися до подорожі до міста Долинської і там послухати пісні Висоцького навіть під гармошку. Пані Надія, дуже... Приходьте до нас на концерти. В інтернеті, в Фейсбуці є вся інформація, яку набираєте в Ютубі, ТАП, три великі букви, театр авторської пісні. І там висвітиться дуже багато концертів. І в соціальних мережах, так, соціальних театр мережах авторської пісні, ми є, так. Місто так, Кривий Ріг. Дуже вдячні вам за те, що ви завітали до нас. Ми бажаємо, щоб ви ще не одне десятиліття існували і дарували натхнення, творчість вашим слухачам, і щоб ваша громадська організація збільшувалась, творчість її була і надихала всіх, хто поруч з вами. До нових зустрічей. З вами Дякуємо. Працював Максим Трофімов в ефірі проєкту «Вечір п'ятниці». До побачення. До зустрічі.